Сьогодні під час урочистостей згадували про князя Володимира, адже саме він увійшов в історію давньоруської держави як правитель, який навернув увесь давньоруський народ до християнства. Згадати історію становлення християнства на землях слов'янських народів прийшли чимало тернополян. Сьогодні пригадуємо таку історичну подію хрещення Русі України. З однієї сторони, це є така історична подія, а з іншого боку, ми повертаємося до тих днів, коли християнська віра офіційно була утверджена на території України. І в такий спосіб ми ніби повертаємось до наших історичних коренів. Але з іншого боку, сьогоднішній день святого рівноапостольного князя Володимира, є для нас відновленням хрещення. І цю традицію, коли ще у 2006 році запровадив світлої пам'яті блаженніший Любомир, і сьогодні є нагода також відновити наші хресні обіти і утвердитися ще раз в Христовій вірі. Ми поважаємо такі традиції, тому ми всі тут і дуже задоволені, що це в нас такі Тернопільській області, в Тернополі місці відбувається. Священнослужителі наголосили, що із запровадженням християнства цінності у житті слов'ян значно змінилися на краще. І донині віра залишається стрижнем, який допомагає людині обрати праведне життя. Той час, коли Володимир прийняв християнство, не було поділу Христової церкви. Тоді християни Сходу і Заходу визнали одну християнську віру, хоча мали різні церковні обряди. Пам'ятаємо про те, що ми правнуки великого князя Володимира, хрестителя Русі України, пам'ятаємо, що маємо безсмертну душу, що коли Господь нас покличе до вічності, прийдеться нам здати рахунок за своє життя. Тож будьмо гідними і синами, дочками великого рівноапостольного князя Володимира, великого хрестителя Русі України, якого пам'ять сьогодні святкуємо.